Ну, з таким успіхом ми можемо агітувати зараз, а давайте не на Кіквідзе 66 будуємо будинок, а нехай Реверса збудує будинок, на тут, наприклад, Майдані, на Майдані перед кінотеатром, на тих же ж умовах. Це, що стосується емоцій, вибачте, не хочу більше, тому що земля під житлове будівництво містом не виділялася там, все, крапка. Якщо вона буде виділена в законному порядку під житлове будівництво, будь ласка, нехай це буде Ріверсайд чи будь-яке інше підприємство. Це номер раз. Всі дам слово, всі по черзі, я даю слово. Що стосується рішення, яке сьогодні було скасовано з апеляційним судом щодо заборони проведення будівельних робіт. Це рішення скасовано в межах кримінального провадження, як один з запобіжних можливих заходів. Скасовано воно з процесуальних підстав. І жодного відношення щодо фактичного будівництва і того питання, яке ми сьогодні розглядаємо, воно не має. Воно стосується виключно розслідування кримінального провадження. Тому, якщо ми говоримо про спекуляції, прошу цим питанням не спекулювати, тому що воно стосується виключно площини діяльності правоохоронних органів. Будь-які посилання на те, що воно скасовано чи не скасовано, це абсолютно сфера кримінально-правового впливу. І не має відношення до вирішення питання по суті. Третє. Умовами договору, вже про це пан Мічуда сьогодні говорив, але я хочу сказати, що це і позиція прокуратури міста на сьогодні. Умовами договору оренди, який діяв чи, можливо, діє ще до сьогодні, було передбачено, що ця земля повинна використовуватися за цільовим призначенням. Цим договором не передбачалося будівництво житлового будинку, тому попередній орендар не виконав умови договору, порушив його виконання. Це раз. Два. Порушення триваюче, воно відбувається на сьогодні і далі, тому що будівництво відбувається. Тому в разі, якщо міська рада сьогодні прийме рішення про укладення договору оренди цієї земельної ділянки, і такий договір буде укладено, відповідно, автоматично буде продовжуватися порушення умов оренди цієї земельної ділянки, оскільки воно вже не відповідає фактичним обставинам. І ми, звичайно, свого боку будемо ініціювати розірвання цього договору оренди, як такого, який фактично не виконується належним чином. Третє. Це, вибачте, ще з емоційної сфери, як кажуть, але для того, щоб ви розуміли. Порушені не тільки вимоги щодо виділення земельної ділянки, але й порушені вимоги щодо проведення правил будівництва. На сьогодні експерти вже дали нам свій висновок, зокрема щодо використання будівельних кранів, іншої будівельної техніки. Хто буде нести відповідальність, якщо, вибачте, той будинок завтра завалиться? І хто готовий жити в будинку, який будується з порушенням можливих технічних правил? Це живі люди, живі, яка людські долі. Тому будуть порушення закону, ми однозначно будемо реагувати на них так, як цього вимагає закон. Ваше завдання чи бачення і моє побажання – зробіть це відповідно до вимог закону.